еще четырех не было. А первый день блокады, я как раз хорошо помню, мы ничего никто не понял. Такой грохот начался, начался сразу обстрел. Олександру Васякіну виповнилось 16 років, коли розпочалися ті страшні події. Ми не вірили, що город буде здан. Ми, молодіж, на кришах слідили за ракетчиками. Фашисти ніби знали, куди потрібно цілити, і знищили у перші ж дні майже всі склади із запасами харчових продуктів. Где-то через 5 дней уже все пути были отрезаны, невозможно было выехать из города. Мешканці Ленінграда залишилися відрізаними від всіх можливих зв'язків із великою землею, тож їжу просто ніде було брати. І невдовзі у місті розпочався лютий голод. Я не помню, щоб ми плакали, як ті старички ходили, всі діти. Вот. Ну, а вот вспоминаются вот эти бомбежки, куда-то бежишь, голод, и я все время вот это, у меня вот это движение, что я все время что-то клевала со стола, понимаете, вот эти какие-то крошечки. Проте ленинградцы не сдавалися и намагалися жити так, наче війни і голоду немає. 1 января 42 года в Большом драматическом театре имени Горького в Ленинграде на улице Фонтанки вот, шло дворянское гнездо. Олександра Васякіна разом з його однокласниками вчителька теж повела на цей спектакль. Однак його друзі раділи не тільки через можливість подивитися виставу. Правда, саме головне, звісно, було, що там супчик був після. Вот. Но артисти виступали, ну, як говориться, ну, як будто війни нет. Чималу кількість картин, книжок, документальних та художніх фільмів було створено за подіями лихих часів ленінградської блокади, але ніхто і ніколи не зможе передати те, що насправді відбувалось у ті надзвичайно важкі дні, окрім самих жертв блокади.